Так, алло, алло, у мене світло вимкнули. На фразі, коли вони підуть у 23-му році на Київ, на Одесу. В 23-му році їм буде дуже сильно страшно. Тобто Росія буде масово втрачати свої території, своїх людей. Президент Туман у нас, вони говорять. Да? А хто у вас президент? Хто он у вас? Ви бачили вообще, що він робить? Посмотрите внимательно. Ви раби, от ви хто. Ми свою страну не кидаємо. Мы находимся сейчас тут, женщины, мужчины, дети, работаем и живем, а вы текаете от мобилизации в Грузию, которую вы бомбили. Это смешно, да? Четверка мочив – это карта покойников, взагалі. Багатьох нас, наших глядачів, цікаво, чи існує якась таємна угода між Заходом і Путіним? Заходом у Путіна. Добре. Чи є якась таємна угода Заходу і Путіна? Якщо так, то яка вона? Бачиш, ти ж читала мої думки. Якщо так, то про що вона? Я тільки що хотіла запитати, але не хотіла заважати тобі. Дивись, я вже неодноразово колись казала, в принципі, зараз своїх слів я не забираю. Угоди є. Це угоди якісь давнішні, минулі, з того часу, що коли війни не було. І це зв'язане саме з власністю, з землями. Щось хтось комусь обіцяв земель подарувати. Ну, багаті ж люди дарують не годинники, там, знаєш, з прикрасами, вони ж дарують землі. Ось, тому що зв'язане саме з землею. А чи ця угода стосується тривалості війни і закінчення війни? Добре. Чи ця угода стосується війни взагалі? Ні, мені здається, ця угода була укладена колись давно, ще до війни. Тобто, я не знаю, зараз просто мені здається, все загострилося саме через війну. І я все ж таки схиляюся більш до того, що це Китай і Росія. От чесно. Саме Китай і Росія. Не Америка навіть, а Китай з Росією. Що Росія щось Китаю обіцяла колись. Ось чому зараз всі говорять про те, що там Китай, можливо, хоче віджати землю. Зрозуміла? Тобто, я вже давно казала про те, що якісь обіцянки були Китаю. Дуже давно. Чи знайде Росія ще якихось партнерів, типу Ірану, які будуть давати їй зброю, ракети? Я думаю, що Іран закінчить це робити, чесно кажучи. Чи знайде Росія ще якісь партнерів? Африка в них, я буду камінням кидатися палками. Ти бачиш, навіть Індія дружила з Росією, а тепер вони вже відсторонюються. Да, всі. Іран так само відсторонився, тому що ну, Іран буде давити Ізраїль. Скажіть, будь ласка, чи знайде Росія собі якісь союзники нових? Ой, нових союзників не будуть, вони не будуть, тобто не знайде Росія, але бачиш, Росія, яка в них стратегія? Вони завжди щось обіцяють, потім не виконують своїх обіцянок. Це брехня, да? Вони там обіцяють, не знаю, допомогу якусь фінансову. А чому вони з Іраном? Я це казала вже дуже давно, тому що вони обіцяли захист Ірану, да? Тобто саме військово. Якщо що, то вони допомагають. Тобто Росія завжди комусь щось обіцяє, але зараз я не думаю, що в цьому випадку хтось піде на зділку з Росією. Чому? Тому що всі прекрасно розуміють, що Росія вже програє. Хитрі, да, які? І навіщо комусь такі проблеми, щоб в тебе потім весь світ плював тобі в обличчя? Ні. Росія залишається зі своїми союзниками поки що. Ті, які є. Северна Корея, хто там ще є? Іран, Африка. На каналі Містична історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал.
І приємного вам перегляду. В тебе є якийсь такий розклад, там, наприклад, на долю, долю України, та? Подивитися, яка там доля Росії у 2023 році. Що їх чекає? Так, доля Росії. Покажіть, будь ласка, що їх чекає в 2023 році? Дивись, по-перше, те, що показує, вони будуть намагатися зараз, дуже багато карт вже не буду показувати, будуть намагатися зараз обійти санкції. Причому будуть намагатися в 2023 році обійти санкції настільки, що я просто не фінансист, я не знаю, як правильно пояснити, але мені здається, що вони будуть щось робити з валютою, зі своєю. Підіймати свою валюту, коротше, підіймати рубль якось там. Я не знаю, як це робиться, щоб не було дефолту. Тобто саме ось через борги. Тобто вони будуть у когось займати гроші. Займати. Чітко показує, що будуть займати гроші і намагатися якось вилізти з, ну, з цих ось втрат, стабілізувати, да, фінансову частину. Далі що? Ну, якраз таки бачиш, то що показує. 23-й рік Росії. Вони будуть намагатися віджати свої землі. Ну, типа свої землі. Все ж таки це Донецьк, Луганськ і так далі. 23-й рік. Тобто будуть там бої. Те, що я вже казала, я... будуть загострюватися бої. Потім Росія все ж таки буде втрачати зв'язки. Трійка мечів пад. Зв'язки, які були в них в минулому. Які вистраювалися ще з минулого. Причому масово, бачиш, трійка кубків. Ну, по суті, весь світ зараз від них вже відвернувся, так? І вона буде втрачати ще зв'язки, які в них були. Що ще? Не розумію. Дивись, в них у 23-му році почнуться якісь проблеми, як у нас зі світлом. Тобто тут щось, ну, їх земля, імператриця показує, місяць. Коротше, все ж таки кудись попаде так, що вони також будуть без світла. Будуть такі ситуації в них, коли вони будуть також сидіти без світла, як і ми. Щось там таке буде. І це дуже добре, це круто. Так що нехай вони чекають, запасаються їжею, водою. Так. Знову ж таки, те, що ми вже обговорювали, це втрати. Це саме втрати, саме ракет, складів і так далі. Бачиш, знову ж таки, фортуна падає, це механізми. Це їх механізми. Те, що в них є. Це ракети. Ми будемо, я ж кажу, бомбити склади з ракетами. У нас це буде виходити дуже добре. І момент того, що зараз... Ну, показує їх спроби піти в контрнаступ. В контрнаступ. І все ж таки показує спроби піти саме на... Ну, спроби піти захопити Україну. Ще далі. Я все ж таки зв'язую це з ОД. Так, алло, у мене світло вимкнуло. На фразі, коли вони підуть у 23-му році на Київ, на Одесу. Саме як тут вимкає світло. Я схиляюся до того, саме так і буде. Буде спроба піти. Давай подивимося, чи ця спроба в них провалиться. Чи захопить Росія Київ. Четвірка мечів, ні. Вона не зможе це зробити. Ні.
що захопить Русня Одесу. Чи буде спроба по Русні піти на Миколаїв? Ну, дивись, в них є думки про те, що на Миколаїв піти, тому що шістірка мечі впаде 100%. Їм тяжко це зараз зробити, але думки в них такі є. Нічого не захоплять, коротше. Прекрасно. І давай на завершення, оскільки ми дивилися долю Росії, давай ти оцю карту результат витягнеш. Який тут результат у них буде у 23-му році? Підсумок. Карта сигніфікатор Росії у 23-му році. Покажіть, будь ласка, мені. Росія залишиться при своєму, при своїй думці, коротше. Дивись, двійка мечів, карта сигніфікатор. Ну, по-перше, вони не будуть знати, що їм робити. Вони вже не знають, що їм робити, тому що бачиш, вони, у них очі заплющені, вони не знають, куди вони йдуть, що вони роблять, як їм зараз взагалі випутуватися з чого, що вони не робили. Тобто вони не знають, вони просто, я ж кажу. А в 23-му році їм буде дуже сильно страшно. Бачиш, дев'ятка мечів впадає. Страшно чому? Страшно саме через те, що ми будемо деокупувати свої території. Тобто Росія буде масово втрачати свої території, своїх людей, своїх солдатів і так далі. Тобто їм буде дуже страшно від цього, тому що ми будемо йти далі, а вони не будуть знати, що ми будемо далі робити. Тобто вони ж до сих пір думають, що ми будемо Белгород брати і так далі, розумієш? Вони ж там окопи вже риють, думають, що будемо заходити на їх територію, але ми не вони. Нам воно нафіг не всралося. Нам потрібно тільки наше, розумієш? І якраз таки Росія, яка колись була на позиціях лідера, шістірка жезлів, переможця багатої країни, да? Багатої країни, сильна фізично і морально країна, да? Четвірка мечів. Вони самі себе взяли. Четвірка мечів – це карта покійника взагалі. Карта тайм-ауту покійника. Вони самі себе взяли і просто, ну, обезоружили. Все. Тобто вони себе самі взяли і загнали. От і все. Ні фінансово, ні морально, ні фізично Росія вже не буде займати ніякої лідеруючої позиції. Все. Вони скакаються на дно. Це показують карти. Не знаю, як там гадають їх екстрасенси в Росії, що там Росія буде процвітати, що там щось. Ні. Нічого процвітати. Я просто хочу сказати про те, що, ну, ти ж знаєш, да? Що відьми, екстрасенси і так далі, вони працюють з вищими силами. І є момент справедливості. Розумієш? Ти знаєш про це прекрасно. І вищі сили їх по головці не погладять за те, що вони прикривають агресора і вбивцю. Тому не знаю, які там бачать вони перспективи і процвітання, можливо, десь там, в своїх думках і в мріях. Але якщо вони будуть далі це робити, прикриваючи терориста, агресора і вбивцю, вони будуть такі ж самі. І потім їх вищі сили по головці не погладять за це. І ти прекрасно про це знаєш. Тому що заробляти бабки на стражданнях, на крові, на вбивстві дітей – взагалі, так? І це дуже погано. Ніхто не допоможе потім. Ніхто. Тому ось ці екстрасенси, які зараз намагаються працювати на Путіна, вони довні. Повні. Як є, вибач. І потім просто пускай не... Ну, пускай потім не удивляються. Не дивуються. Пускай їх нічого не дивує.
коли вони будуть скатуватися вниз разом зі своєю Росією, замечательно своєю прекрасною матушкою Росії, на дно просто падать, коли будуть боліти їх діти, їх родственники і так далі. Поэтому ти знаєш, що такий момент справедливості, да? І як вищі сили розцінюють вот то, що відбувається зараз. Пускай не удивляют, что ракеты в них падают, что горят у них склады, пускай не удивляют, что у них торговые центры сейчас горят. Пускай вообще не удивляет их ничего, абсолютно. Еще хуже будет, еще будет хуже, будет вообще такой снежный ком, жесткий очень. Вот и все. Ну, я разошлась в конце уже немножко. Закон кармы діє, справедливости теж діє. І нашим людям, які розчарувалися, знаєш, дуже багато людей не бачить сенсу жити, і їм страшно, і взагалі втратили мету і ціль. Якраз, власне, ця мета і ціль, щоб побачити, як діє закон справедливості і як буде покараний ворог, також може тримати вас на плаву. Тому залишайтеся, будь ласка, з нами, живіть. Звісно, так, дивися, ворог так і хоче. Так, ворогу це дуже, ну, очень удобно, да, довести нас до нервного срыва. Це очень удобно для них. Мы не должны вестись на это, ни в коем случае, никогда. Понимаете, нас бомбят, а мы улыбаемся. Это замечательно, мы так и должны делать, мы должны держаться. Я понимаю, что всем тяжело, там все там ночами в подушку плачут. Это понятно все, и так всех морально достало. Я тоже плачу, меня тоже раздражает оно все. Я тоже бывает такое, что, знаешь, я срываюсь и все. И просто не хочу никого не видеть, не знать. Что я живой человек, это нормально. Но для них и для всего мира мы должны быть самыми сильными морально, физически. Мы должны улыбаться, мы должны работать, заниматься своими делами. И, ну, правда, мы должны показывать им пример. И вот как раз-таки вот это отличает нас от них. Это очень большое отличие того, что мы вывезем все. Мы ничего не боимся, абсолютно ничего. А они ссыкуны, вонючие, наглые и мерзкие. Крысы, которые взяли и напали втихаря ночью, пока люди спали. Вот это их карма. По жизни. Отрабатывать они будут все. Они ссыкуны. Их дети, их внуки, они все ссыкуны. Вот и все. Улыбаться сегодня тому, что ли детей убивают наших, то, что ракеты попадают, то, что там насиловали в Буче, куклы лежали, да? А помнишь, как мы когда-то им сочувствовали, когда там зимняя вишня была, да, когда там, помнишь, торговый центр горел, там дети погибли, мы его, как мы сочувствовали, да? Я лично сочувствовала. И жаль было. Независимо от того, что происходило с 2014 года, я жалела. Сейчас мне никого из них не жалко абсолютно. Абсолютно не жалко. Потому что, что происходит сейчас, они смеют нагло нам лицо улыбаться. Да кто вы после этого такие? Президент Ман у нас, они говорят. Да? А кто у вас президент? Кто он у вас? Вы видели вообще, что он делает? Посмотрите внимательно. Вы рабы вонючие, вот вы кто. Диванные, блин, мыши. Мы свою страну не кидаем. Мы находимся сейчас тут. Все. Женщины, мужчины, дети. Работаем и живем. А вы текаете. Вы текаете от мобилизации в Грузию, которую вы бомбили. Это смешно, да? Это очень смешно. Идите, воюйте. Чего же вы не пойдете воевать? Там Тимати, который кричал, что он воевать. Чего же вы не воюете? Где же вы? В Бахмуте, в Авдеевке, вперед. Посмотрим мы на вас потом. Как в мешках домой приедете. У меня уже просто ноут сидит, уже я не выдерживаю, честно. У нас в практике, ты знаешь прекрасно, у нас в практике большие умнички, вот, которые живут, ну, в Украине, да, потому что они очень многое сдерживают, то есть я лично. Я чуть ли не каждый вечер молюсь своим богам для того, чтобы они помогали нам все это пережить, для того, чтобы все это как-то максимально, я не знаю, остановить по возможности, кого возможно вытянуть, да, защитить и так далее. Вот. А у них практики полное чмо болотное, вот они кто. За то, что они прикрывают убийц.